Ще один псалом, моя оселя високо в небі. Слава Господу! Слава Богу! Слава Господу! Сьогодні в нас таке непланове зібрання, несподіване. Але Біблія говорить, що є всьому свій час. І кажеться, коли почули ту звістку, трудно повірити. Тільки що ж розказала вірша. І тут не стало.
і запитується, а як, ну, скільки років? 82. Кажуть, старші кажуть, що ще могла б жити. На 82 роки вона так би і не виглядала. Мала тверезу пам'ять, розказувала вірші, була така енергійна. Але ось прийшов час, і Господь покликав. І оце сьогодні нам говорить воно, це слово, що будьмо готові, бо ніхто не знає часу, коли нас покличуть. І ми будемо приходити до молитви, але перед молитвою хотів би виразити від себе, від своєї дружини, співчуття, Володя, тобі, дружині, всій родині. Хай вас Бог благословить, хай утішить. Мені було завжди приємно підійти до неї, бо получав завжди благословіння від неї. Добре слово сказав. І це, знаєте, давало теж такий якийсь добрий заряд. Старша людина благословляє. Добре це. Тому нехай Господь вас благословить, дорога родина. А ми зараз будемо просити благословіння. Хай Господь благословить це зібрання. Хай Господь буде сьогодні прославлений і в цьому зібранні. Амінь. Молимося. Господи, Боже наш, ви сьогодні прибуй нашим Богом. Ви ще за це не дякую тобі, наш Господь. Бажаю. Славлю ім'я Твоє, величаю Тебе, Господі Бог. Хвала Тобі, Господі, слава Тобі, честь і поклоніння Тобі, Богу живому. Благословено ім'я Твоє, Боже. Охромене Сантери, віду Шантери, віду Кломена Шайдери, Господи, за все Тебе славлю, за все Тебе величаю, Боже мій. Благослови, що ми сьогодні могли прославити Тебе, нашого Бога, і подякувати Тобі, Господи, за Твоє милосердя. Бо Ти милосердний до нас, наш Господь, Ти милуєш, Ти прощаєш, освячуєш, очищаєш, Господь. І Ти даєш нам сьогодні більше зрозуміти, Господь, тому що Ти скоро можеш прийти за кожним із нас. Поможи, Господи, Боже наш, в нашому житті бути вірним. У цей час ми стоїмо перед Твоїм святим лицем. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, ми дякуємо Тобі за Твою милість. Ми дякуємо Тобі, що Ти є з нами, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти ще сьогодні говориш до нас, щоб ми були готові. Тому, Господи, очищай, говори до нас, благословляй, підготовляй. Господи, буди нас, щоб ми були завжди готові зустріти Тебе. Благослови, Господи, всю родину. Хай Твоя милуюча рука, Господь, підкріпить і допоможе їм. Ми в Твої руки, святі, придаємо їх, Господі, благослови це зібрання, що ми сьогодні почули слово, слово утіхи, застереження. Господі, благослови братів, які будуть говорити слово, благослови хористів, які будуть співати. Народ свій, який прийде, Господі, в дім молитви, благослови, і будь Ти прославлений, возвеличений Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, під час пісні підійдіть ближче сюди допереду, там хто з задніх лавок, щоб ми нам більше компактніше бути разом ближче і співати. Будь ласка. Yeah.
цей вечірній час, брати і сестри, хто прийшов на це місце, давайте скажемо разом «Слава нашому Господу!» При любих обставинах нашого життя наш Бог достойний слави. І Іво навіть одного разу сказав, Бог дав, Бог забрав, а ім'я Господнє хай буде благословено. І ми дякуємо Богові, що Бог ще є Бог люблячий до нас, благословляє нас. Я рахую, що наша сестра, яка прожила 82 роки, це є благословіння. Недавно, брати і сестри, ми мали похорон, і юнака проважали його в цю невідому дорогу. Кажеться, ще молодий, жити і жити. Але наша сестра прожила, як можна сказати, по волі Божій, по Писанню. 70 при великій крепості, 80. І сьогодні, в такий благословений час, ми можемо зійтися і відправити це тіло в назначене місце. Правда, браті і сестри? Тому я сьогодні, брати і сестри, дорога родина, діти, внуки, теж виношу співчуття для вас. Ми всі співчуваємо вас, вам. Відійшла у вічність ваша мама, бабуся. І ми сьогодні будемо молитися за вас, щоб Бог утішив вас. Щоб Бог благословив вас. І Писання, браття і сестри, говорить нас і вчить нас, як нам треба утішати. Сьогодні, мої люди, що б ми не говорили, які б ми красноречиві слова підбирали, но все рівно, брати і сестри, утішає наш Господь. Алілуя! І ніхто так не утішить, як Він утішить нас. І Писання говорить, каже, «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішає Бог нас самих». Слава Йому! Бог наш є Бог усякої потіхи, хай Бог вас утішить. Ви знаєте, коли теж дійшла ця вістка, часом говорить про членів з нашої церкви, але я не знаю, чи всі знаєте так по фамілії і в обличчя, але часом приходиться, ви знаєте, брати альбом навіть дивитися, бо по фамілію сказали, так знаєш по фамілії ім'я, може й не знаєш всіх. Ви знаєте, нашу сестру знали всі. І вона була благословена, коли навіть дитина моя почула 10 років, я кажу, бабуся Марія, та що вірш? А, каже, ми знаємо її, браття і сестри. Вона була благословенням для церкви. І ви знаєте, я вдома проглядав, прослуховував два рази цей вірш. Я вам скажу, є над чим подумати. Це просто як Бог промовляв. Не знала сестра, що Бог її використовує вже останній раз на цій землі. Цією працею, цим талантом, яким вона мала від Господа, браття і сестри. Тому хай Бог сьогодні утішить вас, утішить нашу церкву і благословить. І Слово Боже говорить нам, як нам потрібно утішати. І тут написано перше послання святого апостола Павла до Солунян, 4 розділ, з 13-го вірша, каже апостол Павло, «Не хочу ж я, браття, щоб не віддали ви про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть мертві в Христі. Потім ми,
що живемо, зостались, будемо схоплені разом із ним на хмарах, на зустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Алілуя! Брати і сестри, нас Слово Господнє запевняє, що в нас є надія, щоб ми потішали один одного. Ви знаєте, як тяжко жити на цій землі, і скільки людей живуть, які не мають надії. В нас є християн, які увірили в Господа, які прийняли Його в серце своє, які живуть по волі Господній, які виконують заповідь, які служать Йому. В нас є надія, браття і сестри, зустрітися з нашими рідними. І ви знаєте, я завжди так думаю і не раз так говорю, ми не можемо сказати прощай. Да, тілу ми можемо сказати прощай, бо ми його більш не побачимо. З пороху ти взяти і в порох повернись, каже Слово Господнє. Але те, що Бог дав життя, це дух, це тіло, брати і сестри, воно ніколи не вмирає, воно є вічне. Алілуя! І наша сестра перейшла з тимчасового життя, земного, у вічне. Алілуя! Яке Господь нам пообіцяв, яке Господь нам дає надію. І ми зустрінемося з нашими рідними, якщо ми будемо служити Господу. В нас є надія, ми є щасливі з вами, браті і сестри, тому ми можемо свобідно казати сьогодні своїм рідним, які умирають, каже Слово Господнє, в Господі. Блаженні ті, які вмирають в Господі, брати і сестри. Ми можемо спокійно сказати до зустрічі, сестра, алілуя. Прийде час, може не знаємо скільки, коли і як, для кого і чия черга. І ми зустрінемося, брати і сестри, і вже там не буде смерті, там не буде болю, там буде вічна радість, хвала нашому Господу. Хай благословить нас цьому Господь, брати і сестри. І ще коротенько хотів би нагадати слово Господнє, коротенько, яке записано перше соборне послання святого апостола Петра, 4 розділ. Буду читати з 7-го вірша. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. І вище берем 2-й вірш. Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Алілуя! Браття і сестри, усі, хто ще є тут на цій землі, скільки Бог назначив, ми не знаємо. Я як сказав, ми не знаємо, коли, хто і як, брати і сестри, кому тиждень, кому місяць, кому рік. Але Слово Господнє каже, кінець же всьому наблизився. Будьте мудрі і пильнуйте в молитвах, щоб решту часу вже жити не для пожадливості людських, не для плоті, а для волі Господній, браття і сестри. Нас Господь сьогодні застерігає, щоб ми сьогодні провірили своє життя. Братом було нагадано, каже, так, несподівано. І мені зразу такі мислі прийшли, несподівано. Дійсно, брати і сестри, несподівано. Несподівано, але я коли розмовляв з дружиною, думаю, я не знаю, як це розуміти. Є написано, бережи від наглої смерті. Але я думаю, брати і сестри, так подумав, порозсуждав, думаю, то може благословена смерть. Скільки сьогодні людей, ви знаєте, паралізованих, лежать, ну, кажеться, ну, ніякого пользи з тої людини вже немає, тільки, ну, труднощі для сім'ї і для рідних. І та сама людина, якби мала вибір, вона б сказала, все, Господь, все, забирай мене. Але сьогодні, ви знаєте, я ще молодий, що на 51 буде, але тому, Господі, не хочу навіть одного дня, щоб за мною охажували, щоб я лежав, хворий, щоб перевертали. Дорогі мої брати і сестри, як добре бути готовому. І щоб несподівано, але треба бути готовому, брати і сестри. Тому Боже Слово нас закликає сьогодні, щоб ми були готові. Брат каже, несподівано. Народ чекав Месію, правда? Прийшов Ісус, як? Несподівано, правда? Брати і сестри, коли і учні чекали хрещення Духом Святим, Духа Святим, тож каже, несподівано. Я вам хочу сказати, брати і сестри, і отак несподівано. Прийде наш Господь Ісус Христос. Алілуя. Но Слово Господнє говорить, будьте мудрі. Кінець же всьому наблизився.
пильнуйте в молитвах, алілуя. Хай Бог благословить нас, брати і сестри, щоб ми решта часу, яке Бог нам дає по милості своїй, правильно його прожили. Для виконання волі Господньої, що коли прийде час, ви знаєте, брати і сестри, що ми співаємо тут таку пісню «Прощай, земля, іду домой, де мир, блаженство і покой». Алілуя! О, як добре, брати і сестри, бути готовому до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. А зараз помолимось, хай Бог благословить надалі це зібрання і утішить рідних. Амінь, молимось. Хвала тобі, святий небесний Царю, слава тобі, Боже, слава тобі, алілуя, за всі милості твої, слава тобі, о, алілуя, о, слава тобі, Господь, о, благословено ім'я твоє святе, алілуя, о, Господь, я поклоняюсь тобі, алілуя, славлю тебе, ти є добрий Бог, алілуя, слава тобі, Боже, благослови це зібрання, Господь, благослови родину, тіш, ти один, який можеш утішити, Господь. Господі, у всякому смутку ти є Бог, Бог потіхи, алілуя. Слава тобі, Ісус, хай буде, Боже, благословено ім'я твоє, святе Христос. Ми поклоняємось тобі, ми славимо тебе, ми величаємо тебе, алілуя. Благослови, Господь, благослови, алілуя, слава тобі, благодарність тобі до слої і слави, алілуя. Господь наш і Бог наш, в цей вечірній час ми тобі сердечно, щиро дякуємо, що до цього часу ти нам допоміг, слава тобі. І ми можемо сьогодні бути в домі молитви, Господь, звершати це похоронне служіння, Господь, із тілом нашої сестри, Господі, слава тобі. О, Господі, це проповідь її сьогодні ще до нас, слава тобі, живих. Господі, які ще мають розум, які ще мають, Господь, життя, щоб ми задумались, Господь, що кінець кожній людині це буде, Господі, прийде пора для кожного, Ісус, і прийде зустріч з тобою. О, Христос, я прошу, благослови сьогодні всіх слухачів, які є на цьому місці. Боже, щоб слово Твоє, яке буде сьогодні сіятись, воно закоронялося в наші серця, Господі, Боже, і приносило плід, алілуя, щоб воно не було надаремно, Боже, но щоб ми, Господь, алілуя, Боже, робили підсумок свого життя. Алілуя, Боже, благослови проповідників, які будуть говорити слово Твоє, вложи в їхнє серце і уста, Господь, те, що Ти хочеш промовити сьогодні до народа. Алілуя, Господі, а Ти так сьогодні, Господь, як ми говоримо в цьому новому році, так багато говориш до нас, Ісус. Скоро ти прийдеш, Ісус, і ти не хочеш смерті грішника. Господі, ти хочеш, щоб всі були спасені. Алілуя. В царстві тому святому. А зараз просимо тебе за родину, Господь, покійної нашої сестри. Господі, утіш їхнє серця. Ми читали, що ти Бог усякої потіхи, Христос. Алілуя. О, один ти тільки можеш потішити, один ти тільки розумієш, один ти тільки їх не знаєш положення, Господі. Утіш і благослови, Господь, щоб вони прожили решту часу свого на землі вірно тобі, Ісус. І коли прийде час, щоб вони зустрілися зі своєю мамою, бабусею, Господь. І там, каже слово Господнє, ми вічно будемо славити тебе разом. Алілуя. Благослови. Це ми молимо, просимо ім'я Ісуса Христа. Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Після пісні виконання чоловічого хору ми ще вислухаємо вірш сестра Іри розкаже «Життя» і псалом виконання тріо сестер «В світлих небесах». Oh,
Життя не сходжена дорога, ніхто її кінця не знає. На ній є смуток і тривога, і радість іноді буває. Таким важким воно здається, багато труднощів до болю. Не раз заплакати прийдеться під тягарем своєї долі. На долю часто нарікаєм, що так безжалісна над нами, і часто душу огортаєм гіркими нашими сльозами. Для чого плакати, зітхати? Про нас Отець Небесний дбає, і кожен день нам так багато своєї милості являє. Він відчуває наші болі, коли прийде до нас тривога, і без Його святої волі не може статися нічого. Йому довіритися треба, а Він самих нас не залишить, і в славний час візьме до неба, де нас обійме та потішить. А це життя для того дане, щоб в нім ми Господа пізнали. Тоді нам тільки стане ясно, чому ми на землі страждали. Життя – не сходжена дорога, і хоч страждань на ній багато, але з надією на Бога його прожити треба свято. Амінь. Що несу журбою,
знаю, та ти ведеш мене, Спаситель мій, ведеш до раю, ведеш до раю. Ми, християни, віруючи в Сина Божого в різних моментах нашого життя, тоді, коли нам дають або забирають від нас, ми завжди розуміємо, що в тому є воля Божа, і ми завжди кажемо «Слава Богу» або «Слава Ісусу Христу». Дорога родина покійної Марії, я дуже добре знаю брата Степана. Ми їхали не раз в Чикаго, тому я близький, на Україні я мало знав Степана. Тому дорога вся родина, дружина Степана і всі, хто є діти. Вся, я бачу, у вас такий гурток сидить. Я, як і ми всі, співчуваємо і розуміємо біль від розлуки сердечної. І глибоко я співчуваю. Но ми смертні. Як би ми не співчували, ми не порадимо і не потішимо. Ми не змінимо того, що сталося, що назначено Богом Святим. Ми говоримо, люди, несподівано, а Бог каже, моя воля. Моя воля. І як вже брат переді мною нагадав, ми маємо благословенний похорон. Може, правильніше, перед похороном. Я так дивлюся, дорогі брати і сестри, мав би бути повний зал. Повний зал людей. Та сестричка послужила. Я дивувався. Я сьогодні ще перепитав, скільки вона років має. Мені щось так здавалося, 62. Сказали 82. Вона зовсім не показує. А знаєте, чому люди їм не показують дуже старими, коли вони не тільки Божі, але коли вони святі і служать Богу? Коли вони своїм тілом служать для Бога? Кожною клітинкою свого тіла, кожен дихання їм служать Богу. Вони молодіють. Вони молодіють. Як пташка. Пурхнула з гнізда і полетіла. І вона вже ніколи не вернеться в церкві, не послухають її вірша, не буде з нею спілкування так з усіма тими, хто вмирає. Хто вмирає. Смерть – одна із найбільших трагедій для людства. Ви уявляєте? Людина народжується, як та квітка, як казав Йов, процвітає. Щось робить доброго чи навіть поганого, але потім умирає, зупиняється назавжди серце і починається біологічний розклад. Бог сказав, ти порох землі до пороху вернешся. І скільки люди над тим думали, боролися, медицина, наука, обіцяли, що продовжують. Неправда. Люди чим більше, чим зараз скоріше і скоріше вмирають. Чуєте, там десь в Китаї щось яке, вимір. І медицина безпорадна. Над всім є Бог, слава йому. І ми повинні це вірити, і ми повинні це розуміти, і з тим змиритися. Я був на такому одному похороні там на Україні, Львівщина. Ховали матір, 11 дітей, найстарша дочка тримала найменшу, та ще сестричка їй не ходила. Сльози потоком падали на материнське лице. Но мати не здригнулася.
І вони стояли над могилою, хоч кидатися хотіли діти в ту могилу, маму засипали рідну. Воля Божа. Тільки той, хто дає життя і хто відкликає з життя, в нього є своя воля, свій план і кому скільки назначив. Не страшно умерти, бо всі мусять умерти, але страшно умерти без Христа. Вмерти без свідчення в собі, що ти є Божий, що ти є умитий кров'ю Христа, що ти є спасений. Небесний Отець гарантує тобі вічне життя. І нехай весь світ і ад каже, не буде спасений, не буде жити. Буде, бо так сказав Господь. Слава Богу, дорогі брати і сестри. І ми маємо сьогодні, я б сказав, благословенний перед похорон. Благословенний. Вона, її лице світиться, ще сьогодні говорить. Готові би розказати віршанам? Уви. Тому я не багато буду читати. Я пригадую, знаєте, таке, хто може читав, коли Яна Амоса Коменського, такий педагогічний твір «Лабіринт міру і лабіринт світу і рай серця». Там він такі цікаві слова, я собі то навіть запам'ятав. Він написав «Весь мир», я процитую по-російськи, «Весь мир і все, що в ньому, нет нічого ізумительного, кроме суєти і гор'я, болезні і страданий, отчаяння і сльоз». А на конец смерти. Только тот, кто запирается в сердце своем с единым Господом Богом, приходит к полному успокоению сердца и к радости. Тільки Господь тре сльози, тільки Господь дасть радість, тільки Господь дасть надію. Більше ніхто. Слава Богу! Ми живемо в епоху, ми живемо в еру, Дня спасіння. Ми живемо в той момент, коли Ісус Христос на Голгофському хресті звершив спасіння. І кожен, хто увірував в нього, має гарант вічного життя. І ми ховаємо і не кажемо «прощай», а ми кажемо «з Богом до зустрічі». Слава Богу! І ще дуже в цій формі я прочитаю «Післання Івана». Це перше післання, 4 розділ, там є такі слова, 10 вірш, я першу частинку зачитаю його. Хто вірує в Божого Сина, той має свідчення в собі. Віруючий має свідчення в собі. Пам'ятаєте, Христос сказав, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і ким ви будете? Свідками. Найбільший свідок про прихід Сина Божого, про Його смерть і воскресіння, вознесіння є віруючий. І віруючий має те свідчення. Слава Богу! І того свідчення ніхто не забере. Метрику можуть забрати, паспорта лишити, всього, всякої документації. Того, що в серці віруючого, є свідчення, слава Богу. І нам Бог його дав через післання свого сина, через страдання, смерть і воскресіння свого сина, слава Богу. І ще. Ага. А це свідчення, 11 стих, а це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, А життя – це у сині його. Слідуючи, хто має сина, той має життя. Вічне, хто не має сина Божого, той не має життя. І останній вірш, оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоби ви знали, пам'ятали і в ніяких моментах життя, в молодості, в старості, на смертній, на передсмертній постелі, віруючий Сина Божого, має життя і має свідчення в собі. Оце я написав до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Сина Божого,
маєте вічне життя. Ні один проповідник на землі, самий сильний і благословений, не скаже такої проповіді на похороні чи перед похороні, як про себе сказав віруючий. Ви згідні зі мною, брати? Хваліть грішника, як він умер. Хваліть. І кажіть, ми його направляємо в небо, ми його туди. Но. Кажіть, що не буде мав святий вічного життя. Буде мати. І Івана Гуса спалили на огні. Хто знаєте історію християнства? Спалили на огні. Попіл висипали в ріку Рейн, щоб чехи не зробили символом поклоніння. На грудях написали табличку і намалювали чортиків, ховали як єретика. Але він у молитві своїй, коли плам'я огня охопило його тіло, він промовив слова: «Боже, будь милостивий до мене грішника». Коли багача ховали, який в воротах якого Лазар з трупами вкритий, крихтами годувався, пам'ятаєте? Є написано, що вмер багач, і що? Його поховали. Як ви думаєте, багачів ховають? Це був єврей. Це не був атеїст, але був багатий. Я не знаю, як він дивився на цього Лазара вбогого. Кришками годувався. Він сказав: слухай, хоч раз прийди до мене, зі мною сядь, я нагодую тебе, я вберу тебе і дам тобі. Нет, нов. І його ховали. Може, й донині пам'ятник стоїть на гробі його, брати і сестри, я не знаю. Але він оказався в аду. А того я не знаю, як його ховали. Але ангели прийшли і забрали його до себе, до неба. Слава Богу! Не страшно, як дзвонять, як ховають, які пам'ятники. Важно, щоб бути в Христі Ісусі, нашим Господі. Амінь.
Слава Богу, брати і сестри! Хочу перш за все виразити щире співчуття рідним і близьким нашої покійної сестри. Хай Бог вас утішить, хай Бог вас благословить. Дійсно, коли ми починали наше зібрання, то Анатолій Пилипович сказав, що ми не очікували, що сьогодні буде таке зібрання. Це є правда. Є речі, які людина знає, є речі, які ми не знаємо. Ми дожили до такого часу, про який говорив пророк Даниїл, що знання примножиться, і знання зараз дуже багато. І у космосі вже люди побували, і атом розщепили, і дуже багато знання є. Але є речі, які людині знати не суджено, і ніколи людина те знати не буде. Скільки би не досліджувала. Це закрито. Наприклад, ми ніколи не дізнаємося часу або дня приходу нашого Господа, правда? Скільки би люди не досліджували. Це закрито. І тільки маленька кількість людей знали про час свого відходу з цієї землі. Правда? Коли Мойсей піднімався на гору, про яку сказав йому Господь, то він знав, що з неї він вже не зійде. Бог йому відкрив. Правда? Були інші люди, які приблизно знали, коли вони відійдуть з землі. Правда? Петро знав, що він помре, коли буде старий. Але цих людей, напевно, на пальцях можна полічити. Правда? Зазвичай ми це не знаємо. Але, брати і сестри, якщо це незнання від Бога, то навіть незнання нам на користь. Правда? Тому що те, що ми не знаємо, коли прийде Ісус, спонукає нас жити так, наче Він прийде завтра. Готуватися і бути готовими. Готуватися і бути готовими. Слава нашому Господу. І дійсно, брати і сестри, брат переді мною сказав, що ми благословенні, тому що ми довірилися Христу і маємо великий привілей відходити з цієї землі згідно з Божою волею. Ви знаєте, такий привілей мають не всі люди. В Біблії написано, що деякі люди можуть померти не у свій час. Бог би ще дав йому і 20, і 30 років, але людина у гріху, і гріх, ви знаєте, вбиває. Так буває, так буває. Але, брати і сестри, ми з вами щасливі. Ми з вами щасливі. Ми не тільки живемо по волі Божій, а ми навіть відходимо з цієї землі по волі Божій. І це є, я вважаю, велика нагорода. Слава Господу. Брати і сестри, читаю місце писання, яке записано у Писанні до євреїв, 12 розділ, 12 віршик, написано так. Тому-то опущені руки і коліна знеможені випростуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось або вилікувалось. Далі написано, пильнуйте про мир за всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Це наставлення, це вчення апостол Павло говорить у зв'язку із різними випробовуваннями, які проходить людина на землі. І коли людина проходить різне випробовування, то духовні руки, да, або духовні ноги можуть втомитися. Тому що якщо фізичні руки ослабіли, то людина їх навряд чи зможе якось зміцнити, да, або якщо ноги ослабіли, то навряд чи людина це зможе зробити. Так? Якщо людина захворіла, то Бог може вилікувати, правда? Але ось внутрішні руки наші, духовні наші ноги, правда? Оце є в нашій владі. Це є в нашій владі. І Біблія каже, опущені руки і коліна знеможені випростуйте. Мова йде про духовну силу. Так? Мова йде про наш дух. Мова йде про наше внутрішнє бажання або готовність до боротьби. Це треба випростати. Так? Тому що можна втомитися. Можна втомитися. І далі написано, що це треба робити, внутрішньо бути завжди зібраним, внутрішньо завжди сильним, щоб кульгаве, якщо ми зустрінемося з якимись слабими людьми, то люди, дивлячися на нас внутрішньо сильних, можуть не збочити, а вилікуватися. Слава Ісусу! Я не знаю, брати і сестри, чи ви зустрічалися з такими людьми, після бесіди з якими
Якщо навіть духовні руки і були сильні, то вони опускаються, і навіть якщо ноги і були сильні, то починають кривитися, і вже не знаєш, чи жити далі, чи не жити. Я не знаю, чи зустрічалися, зустрічався. Від погоди і до політики все погано. Напевно, ми зустрічалися з такими людьми. Та? І після зустрічі з ними вже не знаєш, чи жити далі, чи не жити, не що робити. Але, брати і сестри, є інші люди. Є інші люди. Після зустрічі з якими, навіть якщо руки ці духовні були опущені, навіть якщо коліна були слабі, то дивлячись на них, думаєш, слава Господу, Бог сильний, і я можу так само, як вона або як він. Слава Господу. І мені здається, що наша сестра покійна була саме із такого сорту людей. Правда? Коли ми дивилися на неї, коли ми говорили з нею, коли вона розказувала вірш, як вже було сказано, коли ми могли з нею побесідувати, хотілося далі жити. Правда? Хотілося далі жити. Якщо вона змогла так, якщо вона може так, то, звичайно, і я зможу. Звичайно, і я зможу. Якщо її Бог зміцнив, якщо її Бог укріпив, ну і мене може зміцнити. Так? І Біблія каже, яким чином ми можемо бути таким благословенням для інших людей. Написано, ми тут читаємо у 13-му вірші, що треба перш за все чинити простими або прямими стежки ногам нашим. Тобто треба внутрішньо бути сконцентрованим і внутрішньо спрямованим на нашого Господа. Тобто не ходити кривими різними дорогами, а дорога повинна бути пряма. Та? Тобто дивитися на Христа, випростати дороги, і, звичайно, не просто, щоб дорога була, і ми дивилися на дорогу, але випростати дорогу і йти нею. І знову ж таки, ми згадуємо сестру нашу. Мені здається, що це була така людина. Це була така людина. Проста, дорога пряма і щиро служила Богові. Щиро служила Богові. Я також зустрічався з такими людьми. І після бесіди з ними, після розмови з ними, які би не були труднощі, які би людина не переживала, може, випробовування чи тяготи різні, так? Але після бесіди з ними, після розговору, після молитви з ними, ті опущені душевні і духовні руки випростовувалися, коліна зміцнялися, і знову приходила радість, і знову охота було служити Господу. Брати і сестри, Бог покликав нас бути такими людьми. Бог покликав нас бути такими людьми. Чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Це є величезне благословення. Це є величезне благословення. Бути благословенням для інших. Бути благословенням для тих, які є поблизу тебе. Я згадую також мого батька, він помер у 83 роки, і більше півтора року він не міг ходити, тільки сидів, а потім вже тільки лежав. Приходили люди, відвідували його, і ніколи не... Я не пам'ятаю, що він щось сказав, пожалівся, або що він був незадоволений, або, можливо, щоб він ворчав, або виражав якесь незадоволення. Ви знаєте, це залишає враження, це залишає слід на все життя. Це відбиток залишає на все життя. І я думаю, дійсно, оці моменти, люди, такі як сестра наша покійна, це є приклад для всіх нас. Це є приклад для всіх нас. Запитати себе, чи я є людина, яка випростала стежки ногам своїм, яка прямо йде, яка є благословенням для інших, та? Яка надихає інших людей, чи може інша людина? Біблія каже, що треба пильнувати. Біблія каже, що треба бути готовими, правда? Біблія каже, що треба завжди бути готовими. І дав би Господь, щоб дійсно ми брали приклад із таких людей і були благословенням, можливо, для кульгавих, можливо, для слабеньких, можливо, для тих, які втратили надію, можливо, для тих, які сумніваються. Тому що людина є людина, правда? Біблія каже, що навіть Ілля був людиною, правда? Петро був людиною. Людині властиво інколи ослабнути. Людина може злякатися, як Ілля. Різні речі можуть бути, так? Але наше завдання ще це, щоб у нашому серці завжди були прямі стежки
і що ми були благословенням для тих, які, можливо, ослабли, та? Або які переживають якісь труднощі. Ще раз повторюю, Біблія каже, щоб кульгаве, ранене, хворе не збочило, але краще виправилось. Далі каже Біблія, пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Це дуже важливе, брати і сестри. Ми вже казали сьогодні, що ми не знаємо часу, правда? Ми не знаємо часу, коли ми відійдемо з цієї землі, тому треба пильнувати. І Христос сказав, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу, коли прийде Син Людський, правда? Треба пильнувати. І поки маємо час, поки маємо час. Я думаю, краще займатися такими речами, як пильнування, правда, випростовування своїх стежок, дотримування Божого Слова, тому що це все перетворює нас у щасливих людей, про таких, як брат говорив переді мною, радісних людей, які несуть світло, правда, і які можуть у будь-який час відійти з цієї землі. Чому? Бо вони пильнують, вони готові, правда? Я розумію, що готова людина є тоді, коли пильнує, правда? Якщо людина спить, вона не готова, але якщо пильнує, вона готова. Я думаю, кожен із нас, якщо ми пильнуємо, то ми готові. Біблія каже, пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дійсно, сумно прощатися, брати і сестри, сумно прощатися. Але ми мали добрий приклад. Ми мали добрий приклад, і як його наслідувати. Тому дійсно можна тільки подякувати Господу за такий приклад, який залишає слід, і після якого, і дивлячись на цю людину, правда, ті, можливо, якісь внутрішні слабості або внутрішні якісь незадоволеність проходить, і ти розумієш, треба служити, нести Слово Боже, нести правду Божу, ходити чистими, святими, праведними дорогами, правда, щоб так само бути благословенням для інших людей. А Бог це може зробити. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Ми всі встанемо для загального співу і разом заспіваємо псалом номер 552 у псалмоспіві. Вже надходить той день, де не буде горя вже. Не будь, не горя вже, а ніхто.
Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, це буде, напевно, найщасливіший день. Той, якого ми чекаємо, коли ми війдемо і побачимо того лице в лице, котрий нас спас. Я хочу, перш за все, виразити співчуття Володі, Ларисі і всім рідним. А також хотів би сказати, що ми всі дуже добре зробили, що прийшли сьогодні в це служіння. Є написано в книзі Екклезіаста в 7 розділу 4 віршем, що серце мудрих в домі жалоб. Брати і сестри, ми тут можемо сьогодні дещо взяти для себе, для свого серця. Я думаю, що всі ми розуміємо, що ми є дочасні, і прийде день, і прийде час нашого життя. Я коли згадую, в 1979 році, після того, як я закінчив 8 класів, я поїхав в новий розділ на навчання, в технікум там такий політехнічний називався. І там я вперше зустрівся з цією родиною Гольшанських, Клюків. Потім по деякому часі ми навіть вже стали ближчою рідньою. Мій брат одружився із дочкою брата Степана Анжелою. І ви знаєте, я собі то сьогодні бачу так, як я тоді перший раз, як я це бачив. Бо я там був, я те пережив. І з того всього я дивлюся, пам'ятаю, як наші батьки тоді були подібно нашого віку. Вони думали, як наші діти одружаться, як це все буде. Вони придавали, прикладали старання, щоб дати нам освіту. Вони багато що робили для нас, для того, щоб ми в своєму житті, ну, жили добре. І саме найбільше, що вони робили, це вони молились за нас. Це вони нас вели в церкву, в служіння, тому що вони знали і розуміли, що коли їхні діти будуть знати Бога, коли їхні діти будуть віруючими дітьми, то вони тоді будуть в своєму житті щасливими, благословенними і будуть завжди вдячними Богу за дітей, яких Він дав їм. Брати і сестри, ми вже підходимо до такого віку, як я вже сам можу особисто сказати, що наші діти вже теж стали дорослими. Ми вже стали дехто дідусями, в мене вже 5 внуків. І хочу сказати, що я дякую Богу, що мої батьки ще живі. Але ви знаєте, коли батьки відходять, то ми вже ніби не стаємо дітьми, ми вже стаємо на їхнє місце. І поки вони є, може старенькі, може слабенькі, може вони такі безсильні порою, але всякого разу, коли я приїжджаю в батьківський дім, я звідом виходжу благословенним. Ви знаєте, мені аж не раз соромно, моя мама мене питає завжди, коли я прийду, ти щось їсти хочеш? Ви знаєте, я так собі думаю, як завжди, від самого маленьку вона переживала, щоб дитина була нагодована, щоб дитина все мала, розпитує, як твої справи, як твоє життя, і так далі, і так далі, і так далі. Брати і сестри, наші батьки, наші матері – це є самі найближчі для нас люди. І сьогодні від вас відійшла ваша мама. Ну, я хочу сказати, що віруючі по-інакшому це сприймають, тому що навіть колись один проповідник відомий, Біллі Грейм, сказав, що як ви почуєте, що помер Біллі Грейм, то не вірте, він поміняв місце свого проживання. Брати і сестри, вона вже не буде жити на землі, вона жила в роздолі, вона жила в Каліфорнії, в Сакраменто, але сьогодні Господь її переселив в кращі оселі. І ми співали чудовий псалом, що за день цей буде, як зустріну я його.
Ми сьогодні тут сидимо, плачемо, згадуємо, а вона радується у ніг свого Господа Спасителя. Ще одне, що я хочу сказати, що ми добре зробили, що прийшли, бо буквально вчора мені подзвонив один брат. У вас недавно в церкві було похоронне служіння, я був на цьому похороні з дружиною, відійшла вічність його дружина, і він мені вчора дзвонить. Каже: Ігор, я тобі дуже дякую, що ви прийшли. А я собі кажу: а за таке не дякую. Кажу, нас так вчили, ми так розуміємо, що треба бути разом, співчувати, молитись разом. Ні, я тобі дуже дякую. Брати мої, сестри, я не знаю, може і ви почуєте слова від родини, але я хотів би всім вам подякувати, що ви сьогодні разом тут. Тому що це є підтримка. Наша молитва, наша присутність. Навіть як хтось з нас нічого сьогодні не скаже, то те, що ми тут є, воно для нас приносить таке, якби, заспокоєння, радість, що ми не самі, з нами є Господь і ті, котрі разом йдуть тією самою дорогою за нашим Господом. Ви знаєте, я не знаю, які слова підібрати для того, щоб потішити, але я хочу сказати, що є в Слові Божому дуже гарне місце. Я його майже на кожних похоронах читаю. Чомусь я так його полюбив, це слово. І воно є записано у Євангелії від Іоанна, 5 розділ, 24 вірш. Це слова самого Господа Ісуса Христа, коли Він був на цій землі. І дивіться, як Він сказав. Каже: по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Брати і сестри, сьогодні брат переді мною говорив про те, що ми повинні пильнувати, бути уважними. Дивіться, як цей вірш сказаний. Каже, що хто слухає слово. Ви знаєте, ми сьогодні багато чого слухаємо, чуємо. Ми навіть маємо улюблених проповідників, яких ми хочемо слухати, правда? Брати і сестри, але ви знаєте, всякого разу, коли ми, я вірю, так особисто самі відкриваємо Слово Боже і читаємо його, і вдумуємося в ньому, то ми стоїмо перед саме тим, котрий це Слово Духом Святим вдохновив, котрий говорить до нашого серця і вчить нас. І Він каже, хто слухає Слово Мого і вірує. Знаєте, коли Христос був на землі, Він говорив такий приклад, каже, я вам скажу, хто цей чоловік, котрий слухає Слово Боже. Каже, він є розумний. Він почав будову свою і приклав велике старання. Він не почав зразу будувати на піску, а він дуже глибоко копав. Він хотів добратися до основи, тому що знав, коли він збудує на основі, він не будував просто так, аби збудувати, а потім собі хай воно як. Він будував, щоб воно було і для нього, і, напевно, ще набагато, тому що він розумів, що основа, вона все тримає, брати і сестри. І я хотів би сьогодні для нас, віруючих людей, сказати те, що наш Господь, котрий є основою нашого життя, нашої віри, наш Господь, котрий стався наріжним каменем, наш Господь, на якому ми будуємо своє життя, тут, на цій землі. Тому-то ми повинні слухати Його Слово і вірувати, виконувати, брати і сестри. Хай поможе нам Бог дасть нам наше життя. Я особливо хотів би, серед нас є молоді. Знаєте, я був молодим теж. Я щось подібне говорив, так як ви сьогодні можете сказати, а мені скучно або ще щось. Або якісь свої другі емоції міг виражати. Але Господь, Він те слово своє подав в такій простоті, щоб воно було доступне для всіх людей. Коли ми в ньому будемо пробувати, коли ми в нього будемо вникати, коли ми будемо роздумувати про нього,
то воно обов'язково зробить в нашому серці переміну нашого життя. І Господь залишив нам це слово для того, щоб ми на ньому будувались. Тому-то, брати і сестри, хотів би для себе, для всіх нас залишити всі слова потіхи, коли хто слухає і вірує, має вічне життя. Знаєте, життя на землі дуже цінне, правда? Ми сьогодні бачимо людей, котрі борються за життя. Лікарі прикладають старання. Життя – це не є просто так от. Знаєте, є речі, котрі можна, там, хтось може придбати, хтось не може. Ну, жити всі хочуть, братися. Бог нас такими створив, життя є цінне. Я пригадую свого дідуся, він дожив 96 років. І він ще перед своєю смертю, Бог дав йому тверезий розум до останніх днів його життя. І він каже, я би ще хотів жити. А ми так думаємо, дідусь, вже і 70, і 80, як Мойсей про це просив, а тут вже 96. А він каже, я хотів би бачити, як от той, з ким він ожениться, як в нього життя буде. Я би хотів того бачити. Брати і сестри, я вам хочу сказати, нам дійсно є, ну, хочеться жити, нам дійсно хочеться знати, бачити і тішитися разом з дітьми своїми чи з родиною своєю. Господь нас створив такими через те, щоб мати життя вже тут, на цій землі, знаючи, що ми будемо вічно з нашим Господом, потрібно обов'язково слухати Його Слово, бути уважними. Боже Слово, знаєте, сьогодні є багато речей, котрі забирають нашу увагу. Забирають наше, ну, ми хочемо щось інше, завжди люди щось нове хочуть. Брати і сестри, ну, Слово Боже, яке пройшло різні цивілізації, різні віки, воно завжди є свіже, воно завжди є нове, воно завжди дає силу. Каже апостол Павел, що Боже Слово або Писання, все Писання Богом натхнене і корисне. Для навчання, для докору, для виховання людини в праведності, щоб вона була добра, готова до добрих діл. Хай поможе нам Бог цінувати тим словом. Я пригадую одного разу, коли ще в ті роки, коли ми жили там, наша мама з Польщі привезла на той час нелегально Євангелію в сумці. І така була щаслива, що її не знайшов ніхто. Брати і сестри, це було колись контрабанда. Сьогодні це є доступно. Сьогодні це можна читати на будь-якій мові, в різному форматі. Колись люди дорожили цим словом, тому що знали, що в ньому є Богом даровані обітниці, що в ньому є дух життя, що сам Господь через те слово нас навчає і хоче нас зробити такими, як Він сам є, наш Господь. Я не буду більше забирати дорогоцінного часу, але хочу разом із вами, поки ми ще живі, поки ми ще ходимо на цій землі, щоб ми пильнували над тим, що ми чуємо. І пильнували над тим, як ми його чуємо. Знаєте, людина, котра чує, коли ми читаємо на сторінках Біблії про апостолів, про тих, котрі почули, вони зразу почали діяти, щось робили. Я не хочу сказати, що ми нічого не робимо, ми є християни, довший час віруючі люди, але хай поможе нам Господь, тому що це послужить як для нас, так і для цього молодого покоління, котре є навколо нас. Поможемо їм знайти нашого Господа через те, як ми виконуємо Слово, як ми пильнуємо над тим. Ви знаєте, Слово Боже не просто ми читаємо для того, щоб його знати більше. Слово Боже, я вірю, що ми його досліджуємо для того, щоб знати більше нашого Господа, його впізнавати. Ви знаєте, цей псалом, я не знаю, під яким враженням був цей автор, який писав. Він каже, що він за руку мене візьме і веде в мене в дім. Знаєте, коли ми вдумуємося в ці слова, в цей радісний день, коли настане для нас, що ми зустрінемо лицем у лице того, котрий нас спас, нашого Господа, Спасителя. Але тут, на землі, читаючи Його Слово, ми можемо знати Його, пізнавати Його, і Він
може жити завжди в нашому серці. Хай поможе нам Господь бути вірними йому, а за такі короткі слова йому хай буде слава, він і достойний. Амінь. Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні наше ось те похоронне служіння, яке маємо буде підходити до закінчення. Я так само хотів би поділитися Божим Словом, яке записано в об'явленні Івана Богослова, 14 розділу і 13 вірш. «І почув я голос із неба, що до мене казав, напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом». Напиши, блаженні ті мертві. Навіть хочеться сьогодні так само поспівчувати родині, дітям, внукам. Всім, хто прийшовся на це місце. Знаєте, бо знали сестру Марію. Довгий час в нашому служінні. Разом служили, разом прославляли ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І навіть так кажеться, несподівано, як брат сказав раз, і життя людини обірвалось. Ісус Господній каже, днів літ життя нашого 70, а при більших силах 80. Сестра прожила 82 роки. І ми розуміємо, що Господь її відкликав до себе. Але читаючи це місце з Божого Слова, чуючи сьогодні Боже Слово, знаєте, хотілося, щоб ми сьогодні ось так ще звернули увагу на те, що каже Боже Слово. Блаженні ті мертві, які з того часу вмирають в Господі. Ви знаєте, сьогодні світ не каже, що смерть – це є блаженство. Ви ніде цього не почуєте. Сьогодні на новинах ви почуєте, що від цього коронавірусу померло більше як 1000 людей. Але ніхто не скаже, що статистика говорить, що тут в нас, в Штатах, в Америці, 68 тисяч людей померли через драг, овердоз. 68 тисяч за рік. Ніхто не скаже, що 41 тисяча і більше людей померли від суїсайд. Ніхто цього не скаже. А то, що коронавірус, тисяча людей, о, це велика біда. Ви знаєте, то, що люди гинуть від гріха і беззаконня, мовчать. Всі мовчать. Знаєте, ми сьогодні живемо нелегкий час. Знаєте, Слово Господнє каже, що це час лукавий. Чому лукавство всього часу? Що люди не говорять правди. Ви знаєте, беззаконня, воно розвивається все більше і більше. І люди гинуть через беззаконня. І всі мовчать, закривають очі на це. Знаєте, як би хотілося, щоб ми сьогодні зрозуміли, Слово Господнє каже, блаженні ті мертві, які з того часу вмирають в Господі. Чому мертві? Ви знаєте, коли ж ми читаємо Послання до Римлян, апостол Павло розповідає і хоче пояснити нам, що ми зрозуміли, де саме для нас ось знаходиться це блаженство, про яке говорить Боже Слово. Послання до Римлян написані такі слова, що якщо ми умерли з Господом, то віримо, що жити будемо з ним. Це 6 розділ. 8 вірш. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що жити з ним будемо. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більш не вмирає. Смерть над ним не панує вже більше. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха, за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Так само і ви, кожен із нас, і ми, вважаємо себе мертвих для гріха, але живих для нашого Господа. І ось такі мертві, вони є блаженні, що вмирають у Господі, тому що вони вірують, що жити будуть з Господом. Ви знаєте, життя – це дуже цінна річ. І мій батько, коли помирав, було тільки 75 років. І я був біля нього, біля ліжка, він казав, сину, тяжко жити. Але, каже, жити хочеться. Ви знаєте, він лежав вже на ліжку, він знав, що життя закінчується. А він каже, знаєш, сину, тяжко жити, але жити хочеться. А дивиш на тих людей, які 41 тисяча закінчили життя самогубством. Чому? Що сталося? Що довело їх до цього? Що не рішили так легко покінчити з життям? І ніхто їх не зміг зупинити від цього. Хоча ми знаємо, що самовбивця
або вбивця Царства Божого не наслідує. Знаєте, як важливо, щоб люди розуміли, що після цього життя, яке ми маємо, є ще інша вічність. Життя не кінчається, воно продовжується. Ми переходимо з одного стану в інший. І де ми будемо проводити вічність, залежить те, як ми прожили тут життя на цій землі. Ось чому вся велика проблема. Ось чому вся річ, що люди не пильнують про те, що буде після. Дивляться на те, що є тепер. І каже, що буде всім, то буде і мені. Це неправда. Це обман. Великий обман. Знаєте, якби люди усвідомлювали, як цей батько, який вже був там в пеклі, і казав до Авраама, пошли, каже, в дім батька мого, Лазаря, там ще 5 братів в мене є. Хай засвідчить, що вони не попали в це місце. Він їм каже, там є Мойсей і пророки, нехай слухають їх. А він каже, ні ж, Боже, Авраам, якби хто з мертвих воскрес, повірить. А він що йому каже? Ні. Якщо, каже, пророкам і Мойсеєві не вірить, то якщо з мертвих, то воскресне, не йнятимуть віри. Брати і сестри, це важкий момент, але хотілося, щоб ми сьогодні розуміли, що віруючи в Господа нашого Ісуса Христа, ми маємо вічне життя. І це дає наш Господь Ісус Христос. І сьогодні Слово Боже звучить до кожного із нас, хто є живий, хто може чути, хто може зробити рішення в своєму житті, віддати своє життя для Господа, умерти для гріха і жити з Господом Ісусом Христом. І коли прийде цей день нашого переходу від нас земного до іншого життя, ми будемо з нашим Господом подібно, як цей Лазар, який помер, і ангели віднесли його на лоно Авраамове. Хай Господь сьогодні нас благословить, бо є відплата за служіння, є відплата за віру, є відплата за те, що ми сьогодні пожертвували для того, щоб знати нашого Господа Ісуса Христа. І Слово Господнє каже, і діла їх ідуть слід за ними, за кожним із нас. У іншому місці апостол показує, що є вчинки, які йдуть перед ними, а за іншими йдуть слід команди. Сховатись не можуть. Ви знаєте, як важливо, щоб ми розуміли, що наші вчинки, наше життя, воно буде важким досвідом для того, де будемо проводити вічність, чи з Богом, чи без Бога. Хай Бог сьогодні благословить кожного з нас, потішить наші серця, допоможе нам більше звернути нашу увагу на Боже Слово, як брат при мені говорив, тому що це є світильник, це є основа нашого життя і нашого служіння, і нашої віри, і нашого спасіння, і нашої надії на вічне життя з Господом Ісусом Христом. Тому що життя тут не закінчується. О, якби багато людей хотіли, щоб все так легко закінчилось, але нічого подібного. Прийдеться стати на Божий суд. Як написано в об'явленні Івана Богослова, і побачив, як каже, масу народу, багато народу, і малих, і великих, які стояли перед Божим лицем, перед Божим троном, і суд їм був даний. І хто не був знайдений, записаний в книзі життя, був кинений в озеро, що горить вогнем і сіркою. Господи, поможи сьогодні, щоб ми в нашому житті зробили цей важливий крок для того, щоб бути з тобою в твоєму вічному Божому царстві, яке ти набув для нас на Голгофі, віддавши за нас своє життя, що ми через смерть Ісуса Христа примирилися з нашим Богом і мали вічне життя в Христі Ісусі. Йому за все слава. Амінь. Помолимося до Господа. Господи, Боже наш, ми стоїмо перед Тобою нашим Богом і дякуємо Тобі, нашому Господе. Наше бажання прославити Тебе, нашого Бога і нашого Спасителя. Подякувати Тобі, наш Господь, за Твоє милосердя, за Твоє спасіння, за Твою ласку, Твою турботу, Твою любов, яку Ти являєш для нас, наш Господь. Ми дякуємо Тобі, наш Господь, і хочемо прославити Тебе, нашого Бога. І попросити від Тебе благословення, щоб Ти благословив, Господь, родину, потішив їхні серця, Господь. Нас потішив, Господи Ісусе, надію на вічне життя з Тобою і нашим Богом. Щоб ми не сумували, як ті, що не мають надії, але маючи надію на вічне життя з Тобою і нашим Богом. Господи, ми знали, що ми не попередимо покійних, Господь, бо вони перші воскреснуть, Господи, а тоді ми, Господь, вмить ока, перейдемося і будемо разом з ними в вічному Твоєму Божому царстві, Господи, на хмарах зустрінуться з Тобою і нашим Богом. А тому благослови і потіш нас, Господи, силою Твоєю, Духом Святим і благодаттю Твоєю, що ми прославили Тебе, нашого Бога і нашого Спасителя, нашого Господа. Ми молимо Тебе, поможи, Господь, що ми вмерли для гріха, Господь, але воскресли для Тебе живого Бога, вірою в Тебе, нашого Господа.
Господи, нашого Спасителя, щоб нам служити Тобі, наш Господь, і прославляти Твоє ім'я, нашого Бога, знаючи, що наші вчинки, наші діла йдуть за нами слідом, Господь. А тому просимо, поможи і благослови, Господь. Ми хочемо бути тими блаженними мертвими, які от не чекають Тебе, коли Ти знову прийдеш на цю землю, Господь. Благослови нас в цьому, Господь. Ми щиро молимо Тебе, щоб Ти потішив родину, щоб Ти благословив, потішив їхні серця, Господь. Благословив церкву Твою, Господь, потішив наші серця, Господь. Господи, тому що віримо, що маємо вічне життя з Тобою і нашим Богом. І коли настане наш час, Господь, ми будемо з Тобою, перед обличчям Твоїм нашим Богом. Господи, благослови нас в цьому, Господь, щоб нам прославити Твоє ім'я нашого Бога і нашого Спасителя. Бо надія на Тебе, віра в Тебе, нашого Бога, дає нам вічне життя, Господь. І ми дякуємо Тобі, наш Господь, що ми вмерли з Тобою для гріха. Але сьогодні живемо з Тобою для святості і праведності, Господи, щоб через наше життя прославився Ти, наш Господь. А тому молимося, поможи нам і благослови нас, і дай нам сили слідувати за Тобою, Господь. Щоб навіть ці лукаві дні, останні дні, які ми живемо, Господь, перед Твоїм приходом, ми трималися Твого Божого Слова, Господь, тої живої віри в Тебе, нашого Бога, і служили Тобі, наш Господь. Благослови нас в цьому, Господь, і змісти нас надальше, і нехай у всьому прославишся Ти, наш вічний Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава на віки. Амінь. Спасибо.
Похорони наше зібрання прийшло до закінчення. Хотів би від себе, від цієї нашої церкви висловити щире співчуття для всіх рідних, особливо для дітей, яких немає сьогодні тут біля нашої сестри. Це Світлана, дочка, а також син Андрійко, їхні сім'ї. І Володя, який є тут з дружиною, і ближчі чи дальші. Хай Бог вас рясно благословить. Хай утішить, зміцнить і допоможе пройти цей непростий шлях. Це розлука, але прийде час і буде зустріч. І апостол Павел пише так: «Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібним до славного тіла Його, силою, якою Він може все підкорити собі». Сьогодні ми в пониженому тілі, але маємо надію на те, що наше життя на небесах. І прийдеться переміна, брати і сестри. Рано чи пізно вона неодмінно станеться. І там назавсіди ми будемо, до чого нас покликав Господь, що для нас приготував і що нас очікує. Дав би Бог тільки зберегти вірність Йому до кінця днів свого життя. І якщо навіть так станеться раптово, як в житті нашої сестри, ми могли з відвагою зустріти того, якого любили, якому служили, за яким йшли усе наше життя. Щиро дякую вам, брати та сестри, які вділили час, залишили свої турботи щоденного дня і цей вечір розділили цей смуток родини покійної. Дякую щиро хористам, які послужили для Божої слави, я вірю, для радості і підтримки рідних і близьких. Це є приємно. Хай вас Бог благословить. Завтра відбудеться похоронне зібрання на 2 годину дня. На 2 годину дня завтра похоронне поховання відбудеться на цвинтарі, як ми називаємо, Тиха Гавань, що є від церкви Віфанії. Там відбудеться захоронення тіла нашої сестри. Якщо комусь потрібен адрес, ви можете записати, чи, я думаю, що це можна знайти. 98-99 Elder Creek Road, Сакраменто. Якщо бажаєте, можете підійти, я вам можу дати, можете записати. І заохочую всіх на завтра. Хто є свобідний, не на праці, вдома, будь ласка, відгукнімось, прийдімо, віддамо шану, цю останню шану для нашої сестри, відпроваджуючи дорогою всієї землі. Хай Боже благословення буде на всіх нас. Для церкви наше зібрання слідуче буде в четвер, загальне зібрання. Завтра в нас молитва церковна на 7 годину вечора. Після благодаті ми всі зможемо підійти до покійної, попрощатись, привітати співчутливо рідних. Через центральний прохід ми зможемо зробити лінію, пройти повз покійної і можемо направитися повз стіну на вихід. Хай нас Бог в цьому благословить. А наше зібрання ми закінчимо благодаттю. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа зо всіма нами. Амінь.